Напередодні нацгвардійці відзначили День автомобіліста. Про машини на війні розкажуть наші журналісти. З приводу Дня автомобіліста нацгвардійці представили виставку військових автомобілів. Тут і раритетні машини, і найсучасніші. У багажнику такого квадроциклу все необхідне, аби без перешкод подолати будь-яку місцевість. Метеор-1 призначений для перевезення нетяжких поранених, яких можна транспортувати сидячи. Повнопривідна моторизована техніка з незалежною підвіскою на кожне колесо, застосування її по болотяної місцевості, по холмистої, гористої місцевості. По пісках, проїзд по хащам. 90 кінських сил розвиває максимальну швидкість у 100 кілометрів. Цю машину спецпідрозділи використовують з 2018 року. На озброєнні в нас велика кількість бронеавтомобілів. На даних зразках ви бачите, це автомобіль «Кагуар», це автомобіль «Козак», автомобіль «Варта». От, є автомобіль «Новатор», який у нас в одиничному екземплярі, він знаходиться в зоні виконання об'єднаних сил. От, безпосередньо час на передових позиціях виконує завдання. Це пересувний шпиталь. Надавати допомогу в польових умовах – важка та відповідальна робота, розповідають військові медики. Найбільші складності – це поранення. От. Ти маєш одразу зрозуміти все і надати невідкладну медичну допомогу. Автомобіль повністю обладнаний сучасним медичним обладнанням, також має своє електроживлення, опалювання, освітлення. В шпиталю мається різноманітність, скажімо так, стосовно медичних препаратів, які необхідні при першій медичній допомозі. Мається там дефібрилятори для там штучного відновлення роботи серця, от кровопереливні пристрої, а також, скажімо так, він має потужність проводити там хірургічні операції безпосередньо в даному автомобілі. Святкування Дня автомобіліста для нацгвардійців – традиція. В цей день видають відзнаки, подарунки, проводять святкові виступи, а найголовніше, що у святковий день воїни-автомобілісти звільняються від будь-яких нарядів. Олена Павличенко, Дмитро Позняков. Вечірні новини.